далеко ми йшли, гуляли та взуття ми розірвали. Довго ми його носили, тому дірок наробили. Погано з дірками ходити, час нове взуття купити. В магазин ми прямували, іграшками зустрічали. В іграшковий завітали, левеняті все купляли. З іграшкою далі мчали, капелюхи зустрічали. Капелюх малий бажає, мама левчику купляє. Авто, м'ячик, все купили, до смачного підкотили. Доки з вибором вагався, я чомусь один лишався. Маму з татом відшукайте, їх мені скоріш вертайте. Поліцейський, я катався, раптом без батьків лишався. Батьки, мабуть, ось тут стояли, їх прибульці викрадали. Що я можу тут сказати? Зараз будемо шукати. В гелікоптері кружляли, уважно все з небес вивчали. Сканер швидко я вмикав, батька й мати розшукав. Сумно так вони зітхають, бо взуття вони не мають. Я до друзів швидко мчав, іграшки я обміняв. У взуттєвий мандрував, там взуття я купував. До мене, брате, підбігай, їсточки мені давай. Колесо таке я маю, тут я пляшки закріпляю. Колесо ти обертай, пляшку в певний час з'їдай. Розпочав я з пляшки пити, барабан хотів крутити. Колесо так розкрутив, що всі пляшки загубив. Пляшки геть порозлітались, з них напої розливались. Пляшки швидко я збирав, до напоїв я примчав. Пляшку вправно встановив, бігти всіх туди не хотів. Краплі навіть не налив. Раптом Єті приходив. Стакан жовтий встановив, жовтий сік собі налив. Хотів сік в нього стягнути, Єті встиг його ковтнути. Язик Єті показав, та від мене він тікав. Краплю я на ніс зловив, і тоді все зрозумів. Соку, щоб собі набрати, треба кольори зібрати. Вірно, пляшки розставляю, повні соком наливаю. Струм хробак наш виробляв, втомився бігати, тікав. Він пішов, що нам робити? Ми не можемо світити. Знов, щоб світло дарувати, треба живлення шукати. Батарейки всім роздав, лампочки усі вмикав. Ми недовго крокували, батарейки розряджали. Страшно в темряві блукати, час додому нам вертати. Колесо повз нас котилось, в боки різні струмом билось. Його майже зупинив, розряд в носа получив. Лампочкам заряд, щоб дати, його з коліс можливо взяти. Веліки сюди стягаю, ключі в руки я хапаю. Моноцикли я збираю, зарядити всіх бажаю. Педалі швидко я крутив, та заряд я цим робив. Педалі малюки крутили, яскраво всім вони світили. Поки двері відчиняв, робот-бобот прибігав. Не можу більше я ходити, ремонт час мені зробити. Ось рентген я свій вмикаю, та проблему я вивчаю. Час всередину рушати, павутиння прибирати. Пилосос я свій хапаю, павутиння ним знімаю. Доки я тут прибирався, хтось до мене підкрадався. Кнопку хитро натискав, павука в пузир впіймав. Хай він трохи політає, то до мене підбігає. Павучки як прибігали, лащитись до мене стали. Треба їм допомогти, новий дім усім знайти. Павуки, сюди біжіть, там годинник он висить. Мати діточок зібрала,
У годинник враз помчала. Час назад мені вертатись, в роботі знов прибиратись. Шестерні усі звільнив, механізм знов запустив. Зміг мене лев починити, знову можу я ходити. Малу треба накормити, обід встигнути зварити. Треба далі просувати, де ще кілька рук придбати. Павука я відшукав, його в дім я повертав. Треба поміч, сину мій, брудний посуд перемий? Ні, краще пограю на вулиці. Треба рук собі додати, щоб усе мені встигати. Оце набагато краще. Лікар, лікар, поможіть! Мені маму поверніть! Моя мати павучиха! Лапиці не відростила, з рюкзаком їх начепила. Їх не треба надягати, буду я допомагати. Посуд я перемиваю, пил з підлоги прибираю. Мамо, ти відпочивай, та чайок ти поганяй. Я справжній будівельник. Марка раптом прилітала, палац зверху поливала. Парасольку розкривав. Збоку дощ йти починав. Я до хмарки вирушав, геть її я проганяв. Мене хмарка так злякалась, що з матусою верталась. Ось і все, награвся. Тато в офіс вирушав, парасольки він не мав. Я на тата залізав, краплі я дощу збивав. Сильний вітер задував, парасольку виривав. Хмарка крапельки кидає, левеня їх всі ковтає. Місяць сонечко змінив, на землі він ніч зробив. Доба інша починалась, але сонце не з'являлось. Місяць, гей, і що це сталося? Куди сонце подівалось? Місяць землю обійшов, але сонця не знайшов. Треба щось із цим робити. Сонцю буду я дзвонити. У хмаринкам я стрибало, та у море раптом впало. Кит повз мене пропливав і мене ураз ковтав. В море швидко я пірнаю, сонечко там відшукаю. Перцю в воду натрусив, кит чихнути захотів. Кит свій рота відкривав, до нас сонце відпускав. Сонце враз до хмар злетіло, все навколо освітило. Файні блендери, час брати, саме це треба убрати. Ой, мене завалило. Я коробку відкриваю, з неї блендера виймаю. Не так блендер виглядає, зовсім кольорів немає. Продавець, ви підкажіть, блендер райдужний знайдіть. Зараз все вам розкажу, райдугу вам покажу. Фрукти в блендер ми запхаємо, потім фрукти ми збиваємо. Диво дивне лев зробив, він веселку утворив. Блендер я не зміг тримати, почав сік я розливати. Зла на мене не тримай, ось обличчя витирай. Не бажаю сік я пити, хочу з левом мерч купити. Трішки зовсім ви заждіть, доки мерч ось оплатіть. Яка гарна футболка. Досить з блендером вже грати, мерч почнемо виробляти. Сканер лева цифрував, на футболці друкував. Дві футболки ми продали, ще клієнти завітали. Фото блідо друкувалось, фарба в принтері кінчалась. Чашу блендера хапаю, замість фарби сік вливаю. Левчик морду сканував, принтер все це друкував. Гроші ми переказали та футболки натягали. Де футболки ще? Не знаю. Тож шкарпетки закидаю.
Він шкарпетки не приймає, їх по хаті розкидає. Ох,